Зручно, полегшує пересування по місту, та, що важливо, не шкідливо для малюка та біля серця матері. Щаслива мама 9-місячного хлопчика, пані Віра, почала використовувати слінг із 2 тижнів після народження дитини. За цей час, розповідає жінка, не відчули незручностей ні вона, ні малюк. Я змогла виходити кудись в місто, тому що, знаючи наші дороги, не дуже зручно їздити з коляскою. Я могла зайти в магазин, де є сходи. Я могла робити що-небудь по дому, і малеча завжди була зі мною. Якщо дитині незручно, вона починає про це говорити. Вона починає кричати або виявляти якості своїми емоціями. З моєї дитини все було класно. А щоб дійсно було класно і матусі, і малечі, потрібно вибрати слінг. Зазвичай його використовують для діток від народження до 3 років. А чи має бути цей слінг єдиний на все слінгоносіння? Тоді варто вибирати універсальний. Не дуже жорсткий, але і не зовсім рихленький. Але якщо ви маєте намір спочатку поносити дитинку в одному слінгу, а потім його поміняти, то можна спочатку, наприклад, користуватись трикотажним шарфом або чимось зовсім м'ягесеньким і тонесеньким, як у нас кажуть, такою розношеною поленочкою. З 6 місяців дуже зручно пересісти в рюкзачок, коли дитина вже сяде. Ось тому, що в ньому менше навантаження на плечі мами. Щоб більше розповісти про цей метод носіння та популяризувати його, матусі Ужгорода влаштували парад слінгоносіння. Тут розповідають про свій досвід та переваги. До того ж, щороку з 2 по 8 жовтня вся Україна відзначає Міжнародний тиждень слінгоносіння. От такі є мероприятия по всій Україні, де більше є слінгомам, проводять в цілях популяризації слінгоношення, щоб інші мами, їх батьки, і майбутнє, і потенціальні, настоящие видели, що це безпечно, що це удобно для родителей, для мами. Окрім того, в Ужгороді є спільнота мам слінгоносіння, які поза парадом зустрічаються кожні 2 тижні упродовж року.